Нове обладнання від ПРООН отримали рятувальники Новоайдарського району. Як розповів начальник 25-ї пожежної рятувальної частини Ігор Сударів, за проектом мініініціатив для підрозділів закупили 13 комплектів радіостанцій, 2 надувні човни та 1 човен з мотором, 2 гідрокостюми, рятувальні жилети та спеціальні троси. Було нам передано 3 автомобільних радіостанції, 4 діапазонних, в тому числі діапазон дальнобойщиків і діапазон железнодорожників, в випадку екстреної ситуації, щоб вони могли виходити з нами на зв'язок. В умовах, коли відсутня мобільна зв'язь, в умовах, коли ми віддалені від підрозділення, можемо спокійно, без втрати дорогоцінного часу, спілкуватися з підрозділенням, віддавати команди.